Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу. Абхігья Анант став справжнім національним героєм в Індії. Його астрологічні прогнози неймовірно точні. Часто він вказує навіть місяць і дату події, яка має відбутись. Відомим на весь світ Абхігья став після того, як йому вдалося визначити місяць початку пандемії. Його передбачення розповсюджуються майже по всіх провідних мережах новин, включаючи друковані видання і навіть спутникове телебачення, на більш ніж 50 мовах по всьому світу. У астролога є свій сайт, а також YouTube-канал, де на мові автора завжди доступні нові прогнози і відеоматеріали. В одному із останніх своїх повідомлень Анант стверджує, що ми живемо в унікальний історичний час. Справа в тому, що трансформація відбувається практично з усіх сторін, і вона зачіпає всі частини Землі, щоб енергія людей резонувала з новим часом. Сьогодні людина знаходиться між двома епохами, кожна з яких довжиною в 400 років, і є одним із багатьох всесвітніх переломних мегациклів, які ведуть світ в наступний унікальний розвиток. Наприклад, через певні проміжки часу народжуються генії, які несуть знання про нові технології. Вони ніби посвячені і відкривають на Землі те, чого раніше ніколи не було. Так відбувається розвиток світу, і ці цикли визначені наперед. Ось і при зміні подібного циклу, згідно астрономічному положенню небесних тіл, ми живемо і зараз. Зараз той час, зазначає Абхігья, коли зміни торкнуться кожного. Їх сила буде дуже велика. Сьогодні астрологічні дані показують фундаментальні кліматичні зміни. Це дійсно важливо, адже час, коли вони відбудуться, наближається з неймовірною швидкістю. Ми всі залежимо від умов проживання, від того, наскільки доступними є основні ресурси, наприклад, вода. Сучасне суспільство вже забуло, як раніше доводилось полювати і добувати шматок їжі. Сучасна ж цивілізація поставила всі ці процеси на автомат. Але кліматичні зміни, які насуваються, настільки відіб'ються на людях, що суспільству доведеться згадати ці навички. У більшості регіонів не буде більше доступна вода. Тисячі, а навіть і мільйони людей можуть бути відрізані від доступу до чистої їжі. Невже людині доведеться харчуватись тим, що раніше вона ніколи не розглядала в якості їжі? Небагатьом відомо, що наш час є майже одним з найпосушливіших періодів в історії людства. І про це неприємно казати. Так, наймолодша і найдовша річка Азії Янцзи майже висохла. Великим компаніям довелось припинити свою діяльність, оскільки їм не вистачає гідроелектроенергії. Але у всьому є причини і наслідки. Якщо ви чогось не знаєте, це не означає, що цього немає. По всьому світу падає рівень води. На поверхню виходять пам'ятки минулого, які раніше були сховані глибоко під водою. Ті, хто вміють читати знаки, розуміють, що це не на добро. Пересихає європейська річка Рейн, пересохло русло річки Барча на території Румунії, в Італії річка По, в Нідерландах річка Ваал, і це ще не повний список. В даний час спеціалісти-біологи намагаються врятувати риб, які знаходяться на межі зникнення. Тоді виникає питання, а чому так відбувається? Ми бачимо, як Творець розмовляє з нами шляхом впливу на природні процеси. Втративши доступ до прісної води, людство зрозуміє, наскільки порожніми були прагнення до панування, збагачення шляхом війн і жертв звичайних народів. Вже зараз висихання рік і каналів змушує уряд різних країн світу вводити обмеження на використання води. Так, наприклад, громадянам Великобританії заборонили використовувати шланги для поливу газонів і щоб мити машини. В Італії відключили фонтани.
В найближчі 20 років, стверджує Анант, згідно астрологічних карт, планета зіткнеться з небаченою раніше кризою продовольств і води. Голод підходить все ближче. Розуміючи це, урядовці багатьох держав готують населення до вибору іншої їжі, оскільки просто не знають, що робити з тим, що відбувається. Найближчі десятиліття люди навчаться їсти те, чого раніше не їли. Земля навчить їх пам'яті. Жуки, черв'яки в їжу замість звичних продуктів. Це і є певне відсилання людей до джерел існування людства, щоб дати зрозуміти важливість планети і її життя. Створені віруси і бактерії вдарять по тому, хто їх створив, зазначає астролог. Світовий вірус, який бушував у 20-му році, поступово буде забуватись. Бо буйним цвітом розквітне нова хвороба, від якої медицина не захистить в найближчий час. Вищі сили дають нам невеликий перепочинок, час подумати і зробити висновки. На жаль, людство звикло наступати на одні й ті ж граблі. Нічого не змінюється в поведінці людей. Вони все більш стають агресивними, жорстокими один до одного. А тому нас очікує удар, який буде сильніший за попередній. Маленький мікроорганізм, на який одягли корону, він мутує і стане стійким до лік, а тому стане причиною загибелі великої кількості людей. Абхігія вважає, що цей спалах буде останнім. Залишається сподіватися, що дане пророцтво не є буквальним, адже багато вчених не один раз зазначали, що людство згублять не війни, не ядерні взриви і космічні катастрофи. А причиною загибелі нашої цивілізації стануть віруси і бактерії – крихітні мікроорганізми. З позитивного – криза – це виклик для вчених, своєрідний стусан від вищих сил. Ось і зараз наука зробить справжній ривок як в медицині і біотехнологіях, так і в інших сферах. Стрімко будуть розвиватись і інформаційні технології. Наше життя кардинальним шляхом зміниться в кращу сторону. Але астролог радить не зависати довго в гаджетах, адже людина отримує енергію від природи. Саме вона захищає нас від стресів, страхів і низьких вібрацій. Спілкування з природою робить нас сильнішими і, як би це дивно не звучало, добрішими. В одному із своїх відео індійський хлопчик згадав і україно-російську війну. Його слова звучали так. Війна між Україною і Росією відбулася всього через 6 днів після того, як Сатурн пройшов через Тханішту. І це було очікувано, оскільки Тханішта – це накшатра Марсу, а Сатурн, звичайно, має інші вібрації на відміну від Марса і іншу енергію. І Сатурн буде знаходитись в тій же накшатрі приблизно до листопада 2023 року. І тому я хочу зазначити, що війна між Україною та Росією триватиме до листопада 2023 року, а зниження інтенсивності війни можна очікувати у березні 2023.